Насправді він такий сильний, мужній. Ти не волнуйся, говорить, я поїв і в каски. Відео, коли їх виводили, і буквально там одна секунда він мелькнув. Насправді ми не знаємо, що з нашими хлопцями. Якщо він таке хоче, то ми поїдемо у Львів. Минуло 2 місяці, відколи захисники Маріуполя залишили Азовсталь після наказу припинити оборону. Серед тих сталевих оборонців був 25-річний нацгвардієць Дмитро. Що відомо про нього на сьогодні? Будемо розпитувати у його матері, маріупольки Світлани. Нині вона проживає у Хмельницькому. Світлано, рада зустрічі. Взаємно. Бачачи все, що відбувалося на Азовсталі, нам здається, що то мають бути хлопці і дівчата зі таким сталевим характером, з таким дуже сильним характером. Чи такий насправді ваш Дмитро? Ви знаєте, я хочу сказати, що, мабуть, він такий є насправді, але я як мама, я знала його дуже добрим, яким, але в той же час знаю, що він дуже відданий своїй справі. Він дуже любить свою страну, свій Маріуполь. Він мені так і писав, коли був зв'язок. Мама, це мій город, і я буду його захищати. От в переписках він зовсім з другої сторони мені відкривався. Я його знала маленьким мальчиком, яким він для мене був. А насправді він такий сильний, мужній. І я так думаю і вважаю, і це, мабуть, так і є, що всі ті, хто там був, то вони такі є. Чи завжди він хотів бути військовим? Він спочатку поступив в Красногорівський технікум сільськогосподарський, а потім, коли це вже все почалося... А на кого навчався? Ветеринарний фельдшер. То у нас бабушка ветеринарний врач, і він так йому захотілося. Потім війна почалася, як на Донецькому напрямку там було, і ми його перевели в Запорізьку область, в ПГТ Васильівка, на той же фах, і він цей коледж закінчив, але по професії не працював, бо каже, мені дуже шкода животним щось робити боляче. Після коледжу він пішов на строкову службу, відслужив. Повернувся додому і сказав, що я піду по контракту, що це йому подобається. Пригадайте, будь ласка, оті дні перед 24 лютого, чи, можливо, одразу після цього. Чи спілкувалися ви з Дмитром? Якщо так, то про що він вам розповідав? Як це було? Ви знаєте, коли на початку цього всього там казали, що 16-го на нас нападе Російська Федерація, що буде війна, цілий день, 16 лютого, мені було дуже так неспокійно. Я подзвонила йому, кажу, синочок, я тобі прошу, приїдь до мене, бо я одна, мені дуже якось неспокійно. І ми приїхали додому, і ми з ним дуже-дуже довго говорили на кухні, і він мені розказував свої переживання. Спочатку він мене заспокоїв, що мама, все буде добре, але потім мені сказав, що мама, якби ти знала, як я боюся, я сам очень боюсь этого всього, но, говорить, я понимаю одно, что это моя страна, это мой город, это моя работа. И я должен сделать все, что от меня зависит. И если, говорит мамочка, со мной что-то случится, чтобы ты жила и знала, за что я погиб. Я, конечно, тогда расплакалась, говорю, Тим, с тобой ничего не случится, все будет хорошо. І ви знаєте, після нашої розмови я дуже так переживала, так мені було боляче, але якось він мене так заспокоїв і сказав, що все буде добре. І я якось так навіть спокійно заснула. Потім ми переписувались, він мені писав, сиди подальше від окон, поїдь ко мені домой. Ще одна деталь, у нього був цвіток, фікус. Він його звав котом. І всіх друзів своїх знайомих з ним. У мене кіт. І він мені дзвонить, каже, мама, ти поїдь до мене додому. Не торопись, не спеши. Забери мої документи і кота. Як ви дізналися, що от вони вже в Азовсталі, і як ви там підтримували зв'язок? Насправді, коли 2 березня пропав зв'язок, я з ним майже не спілкувалася. Але 8 березня він прибіжав до мене додому. Він приходив 7-го, але я відходила. А 8-го ми з ним вже зустрілися. І ми з ним домовилися, що якщо в нього все добре, він відправляє мені плюсик. І він 8 березня мені сказав, я кожного дня тобі відправляю ці плюсики, але зв'язку немає. Ми з ним поговорили буквально 10 хвилин. І він побіжав, бо його чекали.
І після цього я нічого не знала, що з ним, як з ним, зв'язку не було взагалі ніякого. 19 березня я повинна була виїхати з Маріуполя, бо наш будинок розбомбили 11 березня. Я приїхала в Володарське, і там мого Дмитрика бабушка, і вона сказала, що їм передали, бо у них був якийсь зв'язок, вони там якось ловили, що він поранений в руку. В якому стані він, що там, як, нічого не знали. І тільки тоді, коли я вже приїхала сюди, в Хмельницький, мій чоловік мені прислав переписку з Дімою. Він став мені писати, але він казав, що я не можу сказати, де я знаходжусь. Він мені ніколи не жалувався, що у нього там щось погане. «Мама, ти не волнуйся», – говорить, – «я поїв і в казки». Ні, було в нього таке, що мама, я смирився з тим, що я сюди ніколи не вийду. Це я вже знала, що він знаходиться в Азовсталі. Він написав мені, що я вже в ряду. Я говорю, мені треба більше молитися. Він говорить, поможе тільки деблокада. В нас літіти з воздуха, і з моря, і корабельна артилерія, і танки, і все, що угодно. Яка звістка була крайньою від нього? 28 квітня прийшло смс. Це я вже його шукала через його частини, де написано було: «Мама, со мною все хорошо, просто нет связи, я люблю тебя». Це от була крайня його смс. Коли і звідки ви дізналися, що відбувається уже та операція з евакуації? Прочитала в телеграм-каналі, а потім у мене був зв'язок з його частиною. Я написала туди. Мені передзвонили, сказали, що так, дійсно, він вийшов 17 травня і евакуйований. І все. Потім я ще дзвонила, перепитувала, що чи дійсно є він в списках евакуйованих, то мені підтвердили цю інформацію. Мені прислали відео, коли їх виводили. І буквально там одна секунда він мелькнув, це він пройшов, і я побачила поранення його. Але ж мені коли з Червоного Хреста подзвонили і сказали, що він власноруч заповнював анкету, де вказав мій номер телефону, що він живий. Я спитала про це поранення, ніхто не бачив, не чув про це. Я розумію, що їх там дуже багато, що може воно було не важке поранення, то й не звернули на це уваги. Але те, що він написав мій телефон і мені подзвонили, то це для мене був великий подарунок. Скажіть, а перед тим, коли вже почали азовці виходити в соцмережах, коли ми вже почали бачити відео, не тільки звернень, а й подекуди того, що відбувається власне там у сховищах на Азовсталі, чи тоді не бувало такого, що десь промайне відео і ви там впізнаєте, що це ваш син? Знаєте, я дивилася всі відео, які виходили з Азовсталі, всі буквально я переглядала, я наближала, я робила скріншоти, я шукала будь-де його. На відео 1 травня, хоча там не видно лице його, але моє материнське серце і рідні всі бачать цьому хлопці нашого Дмитрика. Він виходить і бабусю виводить, його зараз показують. Це ті моменти евакуації цивільних були, наші хлопці допомогли. І оце ось, це моя дитина, я це відчуваю. Були ще, коли був прильот, буквально дуже короткий ролик, коли госпіталь там розбомбили, коли тритонну бомбу туди сипалися і розкопували, то він теж там сидів. Його не видно, він в масці, але я ж кажу, я приближала, робила скріншоти, я дивлюся, що наче він сидить. Так, як він сидів, зачіска його ось такий. І дуже багато таких, де я його бачу. Може, в мене параноя, як у мами, але я бачу свого сина. Два місяці минуло. За цей час, крім тієї інформації, про яку ви казали, що було відомо, що він дійсно евакуйований, чи додалося вам ще інформації? Окрім того, що було вже озвучено, що вони в Оленівці. І це територія ДНР? Територія ДНР, так. Це не так далеко від Маріуполя, бо насправді Маріуполь і Донецьк 100 кілометрів. Насправді ми не знаємо, що з нашими хлопцями. Їм не дають дзвонити нам. Ну, я скажу за себе, я свого сина не чула з того
моменту, коли він вийшов з Азовсталі, я його не чула, не бачила, і насправді не знаю, що з ним трапилось, і зараз що з ним трапляється. В яких умовах вони знаходяться, чи надаються їм лікарська допомога якась. По Женевських конвенціях вони повинні дозволити хлопцям, які знаходяться, вони у військовополонені, їм повинні дати змогу отримувати від рідних посилки, якісь речі, дзвінки, щоб родичі знали, але цього нічого немає. То ми питаємося, як достучатися до Російської Федерації, щоб ці Женевські конвенції, які були підписані далеко до того, що зараз відбувається, ще в 49-му году, як-то їх дотримувалися. Знаєш, що ви входите в громадську організацію? Громадська організація «Жінки зі сталі» була створена такими, як я, жінками, матерями, дружинами, захисників України. Ми хочемо через громадські організації інших країн донести до Російської Федерації, щоб Російська Федерація дотримувалася цих Женевських конвенцій. Я не знаю, де він знаходиться, але я сподіваюся на те, що з ними все добре. Ви маріуполька і син ваш також народився в Маріуполі, так? Так, так. Ми всі з Маріуполя, і син мій народився там, і я, і чоловік мій, всі. От не можу не уточнити, бо ви, так мені здається, дуже легко переходите з російської на українську. Звідки така українська? То ця ж моя подруга, яка з Хмельницького, я з нею навчалася в Харківському університеті, і вона спілкується українською. І я останні роки, коли вийшов указ розмовляти на українській мові з клієнтами, а я працювала в аптеці, то мені було нескладно. Зрозуміло, ви мама і ви чекаєте на повернення вашого сина. А хто ще дуже чекає? Я маю на увазі, чи є наречена у нього? Чи... На жаль, нареченої, про яку би я знала, немає. Друзі чекають, звичайно. Друзів багато, і дівчата, і хлопці, і я з ними спілкуюся. Як наречена, не знаю, він мені цього не казав, але ж у нас в сім'ї таке склалося, що наш Діма оженився на армії. Поки так. Да. А скажіть, Світлана, от чи уявляєте ви собі, що найперше ви зробите разом із Дмитром, коли він повернеться до вас? Ви знаєте, коли він знаходився на Азовсталі, він мені написав: «Мамочка, я когда отсюда выйду, очень хочу поехать во Львов, вкусно поесть и выпить вкусный кофе. Вы со мной?» Я йому ответила, что я жду тебя в Хмельницком. То, мабуть, якщо він таке хоче, то ми поїдемо у Львів, а потім, я думаю, може в Карпати. Маріуполь буде українським, його відбудують. Ми всі в це віримо. Я дуже люблю свій Маріуполь, дуже. Мені там дуже зручно і затишно було. І я дуже хочу повернутися туди. Це мій дім. Ой, Світлана, ми дуже щиро вам бажаємо, аби все задумане і омріяне вами здійснилося, і то якомога швидше. Наприкінці червня Україна звільнила із полону 95 захисників Азовсталі. Маємо велику надію, велике щире сподівання, що якнайшвидше вдасться повернути і тих близько 2,5 тисяч сталевих оборонців.